Сьогодні Верховна Рада продовжить розгляд законопроекту про забезпечення функціонування української мови як державної, який розпочала ще 28 лютого. Про це повідомила заступник голови парламенту Ірина Геращенко. Зауважу, парламентарі подолали вже 1220 правок, тож до уваги лишилося взяти ще 862 правки. Окрім мовного питання, з 9 по 12 квітня нардепи мають вирішити блок питань з інформатизації, ратифікації угод і аграрної політики. Нагадаю, що до питання про мову парламентарі приступили попри поради Ради Європи, де закликали на період виборів відкласти цей закон.